Астрологічний прогноз на 6 грудня. Овен, будьте пильні і не приймайте ніяких необдуманих рішень. Від вашої витримки буде залежати багато чого. Не варто міняти вид діяльності або роботу. Даний період цьому не сприяє. Не виключено, що виникнуть розчарування, пов'язані з друзями. Тому не слід повністю покладатися на них. Будьте обережні, у другій половині дня можливий травматизм. Тілець. Це найкращий день для вирішення сімейних проблем. Зірки обіцяють, що саме сьогодні до вас повернуться почуття ніжності і взаємної любові. Постарайтеся, щоб їх вистачило надовго. Велика ймовірність випадкової удачі, в результаті якої ваше фінансове становище поліпшиться. Близнюки. Ймовірно, ситуація складеться таким чином, що вам доведеться вирішувати безліч питань одночасно. Уникайте непотрібних суперечок, які ні до чого, крім взаємного роздратування, не приведуть. Не відмовляйтеся від допомоги друзів і колег, інакше ймовірність успіху буде дорівнювати нулю. Рак. Сьогодні можливі приємні несподіванки, за які згодом доведеться розплатитись. Фінансові проблеми дадуть про себе знати. Можливі будь-якого роду помилки і непорозуміння. Очікуйте зустрічі з близьким другом. Не забудьте про власне здоров'я. Лев. День обіцяє бути вдалим, проте до будь-якої справи приступайте тільки після того, як ретельно зважите всі наслідки. Не рекомендується розширювати або змінювати сферу діяльності, шукати нових знайомств або брати участь у спільних заходах. Діва. День відпочинку, здобуття нових джерел енергії, очищення думок. Всі прояви почуттів гармонізовані. Не варто займатися справами. Активний відпочинок і прогулянки повинні заповнити весь день, що особливо порадує ваших дітей. Терези. Будьте готові до того, що хто-небудь зранку зіпсує вам настрій, і ви захочете перекласти власну провину на інших. Поводьтесь гранично обережно. Сьогодні вас переслідуватиме не лише поганий настрій. Можливі втрати, обмани. Скорпіон. День змін, контактів і нових знайомств. Найбільш активні скорпіони можуть зважитися на зміну роботи або житла. Сьогодні цілком можливий прийом гостей. Ви можете доставити багато приємних хвилин своїм близьким, проявити таланти. Стрілець. В цілому сприятливий день. Проте зірки попереджають, що прагнення до ризику або небажання дбати про своє здоров'я може негативно позначитися на самопочутті, а надмірна прямолінійність – відбитися на відносинах з близьким оточенням. Через несприятливе розташування планет, домашні клопоти або побутові проблеми займуть весь ваш час. Однак помітних результатів швидше за все не буде. Козиріг. Один із днів завойовування, помилкових обіцянок, марних надій. Не слід давати волю чистолюбним прагненням і схильності до амбіцій. Вірогідні проблеми, що вимагатимуть компромісного рішення. Вам доведеться вирішувати одне з таких питань. Сьогодні особливо небезпечно перенапруження через різке зниження життєвого тонусу. Скоротіть контакти до мінімуму. Виключіть випадкові знайомства. Водолій. Енергетично потужний день. Водолії доб'ються багато чого в області науки і мистецтва. Вас чекають вигідні ділові пропозиції. Однак ретельно перевіряйте отриману інформацію і не поспішайте з висновками. Остерігайтеся галасливих і багатолюдних компаній. Риби. Для досягнення успіху рекомендується концентрація сил і уваги. Це непідходящий день для того, щоб думати про кар'єру. На службі сьогодні вам слід бути вкрай обережним. Велика ймовірність агресії з боку незнайомих людей. Вечір проведіть у гостях або змініть форму діяльності на більш творчу. Це був астрологічний прогноз на 6 грудня.